Політика ЮА на каналі Рада. Вітаю. Про економічну ситуацію в Україні будемо говорити з президентом економічно-дискусійного клубу Анатолієм Максютою. Пане Анатолію, вітаю вас у нашій студії. Вітаю. Ну, власне, розпочну розмову з того, що Кабмін нещодавно погіршив бюджетні показники на цей рік, тобто зростання ВВП з 3 до 1,8%, інфляції з 8 до 11%, а рівень безробіття з 9 до 11%. Ну да, тобто він погіршив макропоказники, але покращив бюджетні показники. Кабінет міністрів подав до Верховної Ради зміни. Нещодавно подав два важливих документи. Перший – це основні напрями бюджетної політики на 3 роки, що вперше робиться в країні. Це як перший крок до запровадження середньострокового бюджетного планування. І якраз ми побачили в прогноз макропоказників на 3 роки, побачили багато показників бюджету, соціальних стандартів на 3 роки. Тобто це означає, що бюджет будуть приймати раз в 3 роки з щорічним доповненням? Поки що не зрозуміло, що це означає, тому що бюджет, згідно з проєкту постанови, яка була подана разом з цим документом, що бюджет на 2018 рік уряд має подати з урахуванням оцієї, будемо її називати бюджетна резолюція, хоча це не зовсім коректно, основних напрямів бюджетної політики на 3 роки. Ми це довго чекали як експерти, тому що питання середньострокового бюджетного планування, воно є актуальним десь з початку 2000-х років. І цей уряд, і це Міністерство фінансів заявило, що воно нарешті буде до цього приступати. І це записано в стратегії реформування державних фінансів. От як можна, власне, розрахувати показники на 3 роки? Наприклад, там рівень мінімальної зарплати, там рівень, який закладається, курс гривні? Ну, насправді, коли я ознайомився детально з цим документом, відверто кажучи, він мені більше схожий, знаєте, на однорічну резолюцію помножену на 3. Ну, тобто це не є такий цілісний трьохрічний документ, тому що дійсно ваше питання є слушним. Для того, щоб спрогнозувати бюджет на 3 роки, треба мати прогноз і взагалі бачення розвитку економіки на 3 роки. Цього, на жаль, немає. А в нас тому бюджетні береться показники, макропоказники навпаки збільшуються. Береться 18-й рік, наприклад, 17-18, і там до нього щось трошки додається, невеличке зростання, і таким чином ми виходимо на це. Тому, з одного боку, сам факт того, що ми починаємо думати трьохрічними кроками, це дуже позитивно. Це дуже позитивно, тому що, насправді, всі країни так думають, і всі конкурентні країни тільки так і думають. Тобто, коли вони сьогодні щось роблять, наприклад, пенсійну реформу, да, чи будь-яку іншу реформу, вони починають рахувати, що це буде через 10 років, через 5 років, через 3 роки, і виходячи з цього, закладають певну політику. Ну, наскільки я розумію, для цього потрібне чітке економічне планування. А у нас виходить так, що в бюджеті закладають одні показники, проходить півроку, і тут уряд звітує про те, що ці показники погіршуються. Як тоді буде діяти ця резолюція протягом року? Так, дійсно, в цьому прогнозі макропоказників, що ми побачили у бюджетній резолюції, на цей рік, якщо планувалося 3%, як ви сказали, вже один. Тобто інфляція збільшилась, реальне зростання зменшилось. Рівень збільшився. А у змінах до бюджету уряд якраз збільшує на 25 мільярдів доходи бюджету і видатки бюджету. Ну так, грубо кажучи, там 27, але чистих 25. Тобто, ми говоримо, якщо так проаналізувати, як з точки зору аналітика, тобто в нас реально економіка зростає всього на 1,8%, але за рахунок інфляції ми підвищуємо доходи і видатки. Тобто, на жаль, те, що ми вже не раз зазначали, і ми про це послідовно про це говоримо, в реформах саме головне було змінити модель. Тобто від сировинної, від аграрної, від споживацької моделі, яка була раніше і яка приводила нас до криз, потрібно було перейти до більш високотехнологічної, і ми не раз це вже говорили і в цій студії,
На жаль, ну, не можна говорити про те, що ми на сьогодні перейшли до нової моделі. Ні, ми не перейшли, по суті, те економічне зростання, що потрібно зробити. Навпаки, ми ще за цей час і втратили частину нашої промисловості, яка може виробляти додану вартість. Ну, тобто, сьогодні вже і світова спільнота, і, ну, я там зустрічаюся з експертами, вона дуже стурбована, що оце зростання 2-3%, яке закладається, ну, там, до 4%, навіть в середньостроковому прогнозі, це абсолютно не те зростання, яке дасть можливість Україні щось собою являти там через декілька років. Свого часу ви сказали, що хоча б на 5-7%, якщо буде зростання економічне. Так, я дуже щасливий, що сьогодні про це говорять вже, ну, дуже багато людей. Ми це сказали в 2015 році. Ми написали таку чудову книжку «Політика економічного прагматизму». Відверто кажучи, я вчора зрозумів, що ми її написали на 2 роки раніше, ніж її треба було написати, тому що лише сьогодні починає доходити до багатьох, що не можна розвиватися такими темпами, тому що це відставання. Це навіть не ходьба на місці, це відставання від того, що відбувається в решті світу. Тоді ви свого часу заявили, що Україні потрібен свій план Маршала. От що ви мали на увазі? Тому що неможливо стати успішною і розвинутою країною, якщо ти точно не знаєш, що ти хочеш. Як людина не може стати успішною, да, якщо вона йде відповідно до вказівок інших людей і намагається комусь сподобатися. Насправді Україна повинна мати свій власний план економічного і прискореного економічного зростання, тому що багато з тих реформ, які ми сьогодні здійснюємо, це реформи, які нам запропонували, і ми їх прийняли, і ми їх це калька з реформ інших країн, але немає однакової країни в світі, і це визнано кращими експертами. Да? Кожна країна повинна робити індивідуально свій розвиток. Якщо ми намагаємося там скопіювати Польщу, наприклад, да? Там, чи Угорщину, чи Німеччину, у нас, скоріше всього, вийде погана копія, ніж хороший оригінал. Це так само, знаєте, як головна помилка батьків, що вони намагаються своїм дітям доводити, що роби так, як я, і ти будеш успішний. Насправді це неправильно, треба зрозуміти саме. Власне, український оригінал, на яких показниках, на чому насамперед має ґрунтуватися, базуватися і формуватися, що все ж таки економіка пожвавилася? Ну, дивіться, от в цьому дослідженні ми зробили таку матрицю, ми подивилися, які сьогодні галузі є в Україні, які мають експортний потенціал і які мають потенціал високої доданої вартості. І держава повинна ці галузі підтримати. Всі казки з приводу того, що держава нічого не повинна підтримувати, що вона повинна бути взагалі пасивним арбітром і дивитися, як це все розвивається, ну, це, ну, я вважаю, це некомпетентність, ну, принаймні, можливо, це переконання якесь є ідеологічне, але держава, якщо вона хоче щось розвивати, вона повинна це підтримувати. Інший спосіб, які способи підтримки? Це може бути те, що роблять, наприклад, там, наші європейські колеги, наприклад, вони хочуть підтримати автомобільну промисловість, вони дають людям субсидію на купівлю вітчизняного автомобіля. Це може бути зниження податків для інвестицій, які йдуть в цю галузь. І багато іншого, але це точно має бути цілеспрямована політика по підтримці своїх пріоритетів. Якщо такої політики немає, тоді економіка розвивається, як вийде. Як хтось. І, скоріше всього, що в нас зараз воно десь приблизно так і відбувається. Але, принаймні, оцей крок, бюджетна резолюція на 3 роки, один із кроків, власне, щоб змінити ситуацію. Так, це позитивний крок, ми його визнаємо. Але, ну, сама якість документу свідчить про те, що в нас немає ще 3-річного мислення. В нас є документ, який ми написали. Який помножили на 3 роки. Помножили на 3 роки, але в нас немає 3-річного мислення. 3-річне мислення – це, ну, треба починати. Там, розумієте, таке, це просто набір заходів яких. От давайте робити те, там, ну, дещо навіть по роках розписано, це дуже прекрасно, позитивно. Там навіть є набір реформ, навіть є спроба поєднати бюджет з реформами, ну, то, чого ніколи не було. Але, ну, насправді, це так зроблено, що
ти все-таки не бачиш, що ж буде в кінці, немає цілей. Тобто треба виставити цілі на кінець третього року, і тоді вже під них підлаштувати всю систему державну, включає фінанси, податки і так далі. Ну, принаймні, експерти говорять, що виграють довгострокові програми згідно цієї бюджетної резолюції на 3 роки. От, наприклад, там фінансування доріг, прописується якась сума на 3 роки, і вона буде повністю опрацьована, ця сума використана. А не так, знаєте, що якась там певна сума коштів виділялася, а наприкінці року вона не була реалізована і знову поверталася до бюджету. Безумовно, поки що ми ще не говоримо про бюджетне планування. Тому я кажу, що щоб мати бюджетне планування, треба мати цілі. Поки що цілі немає. Поки що в нас є, наприклад, ми бачимо, в 17-му у нас на дорогі стільки, ми хочемо на 18-й такий, та там на 19-й. Але немає зв'язку з економічним становищем, немає такої, знаєте, ланцюгової реакції, наприклад, тут нас підвищується, ми отримуємо доходи, немає абсолютно ніякої стимулюючої політики. Тобто цей документ потрібно доопрацьовувати, чи, власне, ухвалити в такому варіанті, а потім вводити там певні зміни? Я вважаю, що треба її доопрацьовувати. Одна саме велика вада, що насправді ми читаємо, бачимо якісь числа, цифри, ідеї, але ми зовсім не бачимо жодного обґрунтування. І, до речі, бюджетний комітет, коли розглядав, також звернув на це увагу, що а чому так? Ви написали, навіть сьогодні в цьому документі є по кожному міністерству показники, загальні показники бюджету по міністерству на 3 роки. Але що там в них зашито, ми не розуміємо. Тобто нема пояснення цієї політики. Головний сенс бюджетної резолюції чи цих напрямів бюджетної політики в світовій практиці – це пояснити суспільству, на що будуть витрачатися гроші в найближчих 3 роки. Тобто почати треба не з грошей, почати треба саме, як буде жити країна, що ми будемо, на що в нас гроші. І ми будемо радитися з суспільством, що це. І ми побачимо реакцію суспільства. І тоді ми вже складаємо бюджет, який буде затверджуватись, і це вже буде закон, і це вже будуть гроші, які будуть виділені. От це в чому ідея. Коли ми бачимо цифри, але ми не бачимо політики, то ці цифри нам нічого не дають. Так само можна було її не подавати, а подати. Тобто цифри можуть просто залишатися цифрами на папері. Але принаймні, ми говорили з вами про те, що уряд, Верховна Рада у першому читанні затвердила зміни до бюджету 2017 року і збільшила доходно-видаткову частину. От, власне, оці 25 мільярдів гривень насамперед на що будуть спрямовані? Тобто, кому насамперед пощастить? По-перше, хочу зазначити, що це, в принципі, це такі інфляційні кошти, тобто за рахунок того, що інфляцію збільшили, і за рахунок доходи в основному збільшили за рахунок зовнішнього економічного, за рахунок імпорту, тобто тих платежів, які беруться на кордоні. Що стосується видаткової частини, з цих 25, 14 мільярдів спрямовано на збільшення коштів на субсидії на житлово-комунальне господарство, тобто те, що людям нараховуються субсидії, тому що насправді там за перший квартал практично була вичерпана річна сума з урахуванням заборгованості, яка була на початок року, було 24 мільярди заборгованості. І фактично в першому кварталі ті вимоги, які були, ті нараховані субсидії, вони вже вичерпали. Сьогодні туди додали 14 мільярдів, і того ми маємо 61 мільярд вже субсидій в країні. Це дуже велика сума, і причому вона має тенденцію до зростання. Тобто, а якщо ще тарифи будуть підвищуватись, вона ще більше буде зростати. Взагалі з проблемою субсидій, з проблемою тарифів треба терміново щось робити. Є різні ідеї з цього приводу, але навіть цих 14 мільярдів за нашими розрахунками не вистачає для того, щоб покрити річну потребу. Тобто ми або знову будемо з заборгованості. А що таке, в чому суть заборгованості? Тобто якщо ми не сплатили субсидії, там тепловики не сплатили Нафтогазу, Нафтогаз не може закупити газу, і так далі, так далі. Створюється такий ланцюжок взаємної заборгованості, і ми створюємо ризики фактично для життя країни. Як же бути при таких високих тарифах? Що робити з субсидіями тоді? Який вихід може бути з ситуації? Звичайно, ми тарифи підвищили набагато швидше, ніж росли доходи населення. В результаті логічно, що населення не спроможне було купляти
ці послуги за такими цінами. Ми дали йому субсидію цьому населенню. До речі, я і сьогодні в нас не вистачає коштів, щоб далі субсидувати це населення. Очевидно, ну я думаю, що уряд буде робити щось таке, щоб цих субсидій було менше. Будуть ужорсточувати норми. То зменшувати кількість осіб, які можуть розраховувати. Хочеться побачити в цьому бюджеті якусь ясну картину того. Ну, до речі, в зв'язку з цим я хотів би торкнутися другого рішення, яке уряд прийняв щодо відміни державного регулювання цін на товари першої необхідності. Що це означає, власне? Чи можна очікувати підвищення вартості тих чи інших товарів та продуктів? Ну, є різні думки. Одні кажуть, що воно і так не працювало. Ну, але я хочу зазначити, що практично всі країни мають державне регулювання цін. Тобто держава, ну, свідома держава, так, вона завжди має в полі зору багатих і бідних. І вона хоче, щоб бідні не вмирали з голоду, але принаймні, щоб вони харчувалися мінімально достатньо. У нас сьогодні на харчування йде більше 50% бюджету середнього українця. В той час, як в Європі це там 20%. Тобто, про що це говорить? Про те, що люди більшу частину своїх коштів, які вони отримують, вони на харчування. В основному відмінено регулювання на харчування. От з приводу бідних, буквально днями Всесвітній банк виділив 20 мільйонів гривень на реалізацію в Україні протягом 2017 року пілотного проекту «Рука допомоги». Насамперед, буде допомагати безробітним. Ну, прекрасно, ми вдячні, і в принципі це добре, що, але ну, все-таки з боку Стокгольму це правильно, а з боку України треба все робити, щоб не було безробітних. Треба гроші позичати і вкладати їх в створення нових робочих місць. Тоді нам не потрібно буде брати кредити. Це кредити. Взагалі проблема, що ми ж то більшість грошей, які ми отримуємо, отримуємо кредитами, які треба віддавати. А віддавати можна тільки тоді, коли економіка буде зростати і буде генеруватися ресурс, з якого можна буде віддати. Якщо цього не буде, нам потрібно буде, коли прийде термін повернення, нам треба буде запозичувати знов кошти, щоб повернути старі кошти. Ну і з приводу економічних показників, дивіться, уряд говорить про те, що вони погіршуються, а разом з тим з початку року піднято рівень мінімальної заробітної плати, зарплати для тих же вчителів. От, власне, сьогодні мова йде про підвищення пенсії вже із осені. От, за такими прогнозами і за тієї суми виділених коштів, про які ми говоримо, чи вдасться реалізувати ці всі видатки до кінця року? Ну, як економіст, я нічого іншого сказати не можу, що перш ніж підвищувати будь-що, нам треба зрозуміти, яке джерело цього. Якщо в нас економіка росте 1,8%, про що ми з вами говорили, щось підвищувати – це тільки інфляція. Це, знаєте, все одно, що замість мускулів мати жир на тілі. Ну, тобто, маса росте, але ну, ризики зростають разом з масою. Так само і економіка. Інфляція – це не є живим і продуктивним складом економіки. Це є, скоріше, негативним. Ну, тобто, якби при 12 інфляції було 12 економічного зростання, це було би добре. Якщо при 12 інфляції 1,5 там, чи 1,8, це погано. Ну, до того я хочу закінчити тезу по регулюванню споживчих цін. Взагалі, ми говорили про субсидії, коли населення не може платити, його субсидують на житлово-комунальні послуги. Очевидно, уряду тоді треба думати і субсидувати найбільш незаможні верстви населення на продовольство. І, до речі, це практикується в Сполучених Штатах, це практикується в європейських країнах, коли є завжди категорії людей, які не здатні навіть оплатити своє харчування. І держава повинна бачити їх і повинна думати, що з ними робити. Якщо сьогодні ми відпускаємо ціни, ми, очевидно, повинні думати, яким чином. Тобто є два способи. Перше, ми регулюємо ціни і таким чином захищаємо цих людей. Або якщо ми ціни відпускаємо, ми повинні цим людям дати гроші, щоб вони могли. А який спосіб найкращий? Ви, як економіст, що скажете? Такий, як у нас існував до сьогодні, держава регулювала ці ціни, але в принципі, регулювала їх не зовсім дієво, наскільки я розумію. Чи все ж таки краще, коли держава відпустила ці ціни і тепер придумує, можливо, субсидії споживчі для найбільш біднішого населення? З моєї точки зору, найкращий спосіб – це все робити поступово.
Я проти оцих, ну, як там кажуть, шокових терапій, там ще якихось. Ну, все треба робити поступово і планомірно. Тобто ми повинні бачити там трьохрічну, п'ятирічну свою програму. Ми повинні розуміти, що ми робимо кожного року. Ми повинні бачити прогноз і щороку йти до цього прогнозу. Пане Анатолію, ну і на сам кінець хочу, щоб ви прокоментували ситуацію навколо Привату, ті перевірки, які тривають навколо цього банку, вже на сьогодні націоналізованого. Як це може позначитися на економічній складові і, власне, на вкладниках Привату? Адже Приват – це найбільший банк України, де є на сьогодні найбільше українців. Ну, це питання, воно таке досить заплутане і досить сенситивне суспільно. Чого очікувати, перше, власне, що, які ваші прогнози? Коли відбулася націоналізація, відверто кажучи, я вважаю, що це був такий сміливий крок з боку уряду, тому що так Приват – це був найбільшим банком, ну, в принципі, він і залишається ним. І коли уряд взяв на себе, тому що він сьогодні докапіталізовує за рахунок випуску цінних паперів, то, очевидно, суспільство розуміло, що є якийсь план десь там з власниками, що це буде проходити так. Сьогодні ми бачимо, що цей план не зовсім реалістичний, і є певний конфлікт. Ну, тут коментувати, власне, нема чого. Був зроблений перший крок до націоналізації. Тепер треба зробити все, щоб цей банк не збанкрутів. Що буде для цього робити уряд, що буде для цього робити інші, ми будемо бачити. Ну, принаймні, Гройсман говорить про те, що ситуація не зміниться і що переживати з цього приводу українцям не варто. Ну, нам залишається головне, тільки, щоб не було вірити, все ж таки паніки. Вірити прем'єр-міністру. Я взагалі вважаю, що метою будь-якої економічної політики треба, щоб воно все працювало. Да? Не те, що ми робимо, а подивитися на результат. Якщо воно працює, от результатом цього буде прекрасний приватбанк державний, який починає нарощувати прибуток, і через кілька років ми його продаємо в приватні руки, тобто, тому все ж таки, що державі він має бути не потрібно більше руки. Половини банківського сектору, як це є сьогодні. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Анатолій Максюта, президент економічного дискусійного клубу, був гостем нашої студії. Дякую, що ви були з нами. Залишайтеся далі на парламентському. Побачимось.